Всім привіт, народ. Доброго ранку. Приїхали сьогодні ми на Дніпро зранку пораніше. Ось і будемо сьогодні пробувати ловити судачка. Сьогодні ми навіть о 4-й встали, щоб... Ну, я взагалі встала в 3-й, щоб встигнути помити голову і приготувати сніданок. Виїхали десь о 5-й, ну, ще 6-ї нема, ми вже на воді, але рибаків дуже багато, всі місця зайняті. Тетянка побігла вперед, щоб зайняти тут між деревами точку. Сьогодні дивіться, що в мене є. Та-дам! Це 3-метровий X-Game 99M. Хочу його сьогодні спробувати. Ну, поки ще ранок. Ось, то буду ловити на свою. Буду ловити поки що на саваду, тому що вона в мене зібрана, складена. Тільки приманку лишилось почепити і можна ловити. Та тому що ну, не хочеться пропускати вранішній кльов. Якого поки нема. А потім подивимось. Може половимо на X-Game. Чіпляємо джихріг. До речі, ось така цікава форма грузка в мене. Це ми тут в Каневі купили в магазині. Він без вертлюга, але з таким вушком. І летить він навіть ну, краще, ніж паличка. Принаймні з цим твістером. Сонечко так он гарно. Сходить через гілки такий чудовий вид. Але судачок поки що мовчить. Ну, ми там закидів 5-7 зробили. Пакльовок нема. О, в мене риба. О, у Тетянки, друзі, пакльовочка. Молодець. Я зараз швиденько вимотаюсь. Візьму підсап, піду. Там щось невеличке. Що, не брати підсап? Не треба брати. А що це невеличке? Очень даже нормально. Хватає його, хватає. Дивіться. Перша рибка у нас сьогодні зловлена в рота. У мене перша була, але то не рахується. О, дивіться, приємний такий гарний судачок. Фу, а що це з ним? Ну, щось, це може це в нього через нерест, може він побив свій клюв. Ось, ну прикольно. Бачите, там твістерок такий натуральний вестін, джихріг. А це ти 26 запоставила. Ой, такий гарненький судачок. Що непоганий, коли нічого не кліявся, ну, так, так. Так, помірюємо судака. Воно якраз 42. Без так. Хвоста. З хвостом 46. Що, забираєш? Не знаю. Та хай пливе. Він так нещасний. Перший хай пливе. Хай пливе. Іди. Дістану, коротше, X-Game. Та що ж, бачите, погода вроді би сьогодні класна. Ще, мабуть, такої не було, щоб сонце було, коли ми на судака їздимо. А судак, бачите, щось не хоче. Ото підійшов, що так по берегу, по одному так зловили. І в мене пару пакльовок було. І все. Будемо, значки, дати X-Game. Новенький, він з бірочками. Та ти що? Вон це так відчувається, що він такий більш легший, мабуть. Хоча вагу я не пам'ятаю, яка там. Да, він, звичайно, ну одразу 26 поставив, то відчувається, що він буде трохи пом'якший, мабуть. Савада більш жорстка. Не суйба. Що, Танюша, що ти думаєш? Які я твої? Думаю, що сьогодні дуже гарна погода, і в мене вже все одно гарний настрій. Дуже гарна погода для нанаджига сьогодні, так? Краснопірочка сьогодні буде гуляти. Під очеретиком. А ми будемо гуляти тут. Та поїхали, коротше, далі кудись. Підемо. Так, друзі, їдемо далі та подивимось. Кажуть, хлопці дзвонили, кажуть, там яблуку нема де впасти ніде. Блін. Що зійшло? Зрізав шнур. Капець. Та я ж без шок-лідера, блін. А, це... На дядька перекинув. То не риба була?
Ні, ну та риба була. І риба була. Без шеклідера, блін, зрізав обровку, шнур. Це 0,6 чотирьохжилку. Мотаю шеклідер на дві довжини спінінга. Коротше, друзі, вранішній кльов у нас не дуже склався. Ми ще проїхали по берегу. Там, по-перше, і народу було дуже багато. Ну, він вже роз'їжджався, тому що якось не клювало, коротше. І в нас, бачите, в мене, мабуть, із десяток бакльовок було, але із них толком не вдалося нічого реалізувати. Тому ми переїхали на інші місця і будемо шукати судака тут. Зараз якраз обідня годинка, зараз поки там туди-сюди, і на вечір сподіваємось, що щось у нас проклюне. Тож треба нам і X-гейми сьогодні обрибити. Я вже до нього трохи звик. Кидаю 30 грам і твістерок. Ну, взагалі, без проблем. Тобто 30 плюс приманка, X-гейм цей можна грузити. Є, друзі, покльовка. Нарешті вже судачок. О, це вже так відчувається, як головою трусить. Зараз подивимося, хто там у нас. Фух. О, дивіться. Опа. О, клас. Нарешті сьогодні такий гарний судачок взяв. Оп. Спрацював кислотний твістер у нас. Гарна рибка. Хай росте. Опа. А чого ти не сфотографував? Ти хоч би сфотографував. Та ми не хотіли забирати. Він бачить, він хоче сфотографуватися. Так у нас вдома риба є, ми... Ну просто чисто половіть приїхали. Не хоче впливати, судачок. Голова закрутила. Ага, все, пішов. Дивіться, до мене прилетіла сколія. Це якась бджола дика. Так, да, це дика. Ой, диви, як вона попкою робить, диви. Тин-тин-тин. Що б ти ще раділа б? Ти нічого не розумієш. Давай, відпускай її. Я її що, тримаю? Так, сколія, давай, скалець. Бачите? О. Є, друзі, ще покльовка. А ти щось тягнеш? Гриба. Гриба. Ти просто так підсікав, а потім не... Не, тягну, щось сидить. Слабенько тягнеш. Щось сидить. Ти будеш брати? Ну, візьму. Ну, хорошо. Ну, ти зараз і цю випустиш. Із фотографій. Може, підсак треба? Дивись. О-о-о. Тихо-тихо-тихо. О. Іть-іть-іть. Ну, бачиш, як він тобі навіть розкрився. Ага. То це ж і жінка. Та я навіть ловити вмію. Іноді. Під настрій. Дивіться, як гарно з'їв. Гарний судачок. Ну, такий. За кіло, думаю, плюс-мінус. От, і він твістерок, як бачите, салатовий з'їв. Є, друзі, ще покльовка. Ох, клас. Та ми там стояли, я дивлюсь, тут дядьки потроху ловлять і ловлять. Це, думаю, попрошусь, щоб стати. Бачите, тут риба є і клює. Ох, щось непогане так давить. Ох, щось цікаве, народ. А, він якось багранувся трохи, придавив. Ні, я думав, щось цікаве. Опа.
О, дивіться, отакий судачок також приємний. Він десь недалеко вже від берега приліг на мою приманку. Все, судачок, біжи. Чикс погнав. Позвон. О, поклевка. Ох ти. Ого. Не знаю, щось, друзі, клюнуло так і далеко, ну, стичком. Клюнуло стичком, а йде якось непевно. Та буває, ну, коли в рота, то воно одразу чути, як головою тіліпає. А це щось так доволі тяжко. Тому, може, якось і придавив також. Такий стандартний судачок до кіла, але в поперек. Ну, так вони бувають, клюють, так давлять. Опа. Це не вспіла. Ого, ти диви. І грунка. Чекай. Все. Ось така, друзі, рибка, коротше. Ну, бачите, так вони чогось клюють. Хоча течок був нормальний. Ударчик я відчув. Та зараз його звільним і відпустим. Ай-яй-яй. Це тобі без шок-лідера. Шок-лідери. Коротше, ще один інцидент. 06-й шнур без шок-лідера тільки що відстрілив на закиді. Просто-напросто. Тому шок-лідер на 06-му шнурі, я думаю, треба. Як, ну, якщо ловити великими вагами, там 25-30. Так, в мене новий гість. Це я не знаю, що це за мушка. Якась. Ну, я понятно тепер, куди мухи сідають. На квіточку. Це мама колись, на мене в дитинстві сідали завжди метелики. І мама каже, Вітя, це мій батько, каже, Вітя, дивися, наша танечка як квіточка. Батько каже, метелики ще на гівно сідають. Ужас. Ну, така історія, це жизненна. Травма дитинства. Ні. Так, щоб мені таке взяти. А, здравствуйте. Так, та все. Це тривога. Основний шнур у мене 06-й, це чотирьохжилка, новий, ну, від Азури, бачите, червоний. Таких продажу ще нема. А на шок-лідер одиничку в'яжу. Ну, десь дві довжини вудлища. X-Game у мене 3 метри. Ну, коротше, на катушку почав він намотуватись, все, значить, там можна вже обрізати його. Це якийсь зелений шнур, мабуть, кіншин, одиничка. О, рибка. О, це вже відчувається, що в рота. Бо зовсім інша поведінка. Головою так трясе. Я перев'язався. Поміняв приманочку. Ні, ну капець, дивіться. Їх ловиться тільки я, як лошара. О, да. Ой. Та щось риба була, відійшла, це, мабуть, повернулась. Так, де там мій гавно? Так. Кудись іде в сторону. Поміняйтесь, візьміть місцями. Ого, там куди зайшов. А, бля. Відходим. Якось в кущі плив. Опа. Оп. О, це вже хороше. Хороший. Це, мабуть, двушка. Не знаю. Тетяна. Так. Дивіться, друзі, який крутий судачок. Це такий вже. Під 2 кіла десь гарний сьогодні, найбільший. І новий колір твістера Вестіна. Такий помаранчеве пузо і темна спинка. Ну, він у нас з човна такий колір
гарно працював. Джиг-ріг 26 грамчиків. Так що, твістери, вестін, бачите, рулять і клюють такі, такі судаки. Ох ти, клас! Єсть. Ух. Гарна, друзі, гарна покльовка. І також відчувається, що в рота. Так, стичком підібрав. Непогано. О. Будемо виважувати. І так, далеченько, до речі, взяв. Бачите, цей, блін, з помаранчевим приманка, то також подобається судаку, тому що кислота, кислота. Ну, я відстрелив. Такі гарні, гарні судачки. Оп! Мастер! Відлетіла приманка прямо вон перед підсаком. Бачите, я тут гачок на розмір більший поставив. Це кіншин одиничка у мене. Так, я його відпускаю. Вони так гарно стирчать. Ось, ну такий кілушний судачок. Цього відпускаємо. Хай ростуть. По закиду, якщо кидати, ну, зокрема, 26-30, то можу сказати, що щоб нормально кинути савади, треба руками більше сили прикладати, тому що вона більш така жорстка, більш потужна. От, а X-Game більше кидає сам. Звичайно, подача виходить більш м'яка, ну, за рахунок строя, що інший стрій, палки. Ось, але бачите, судачки вон всі сікуться, просікаються. Непогано взагалі. А у Тетянки покльовка. Оп. Півдня пройшло. А ми якраз мікрофони відключили. Півдня, кажу, пройшло. Ага. А мені треба, щоб ти мені поміг підсаком. Поміг підсаком, так? Да? Ну добре. Що дві на мене шиї? А ні, у мене вже нема. Що? Та є риба. Усьо воно вже. У мене вважає, що нам вже нема часу. А, нема часу? Опа! Давай ще ти ага. О, так хороший такий кілушний судачок. Я поміняла приманку. Я ще сьогодні не можу ніяк попасти в те, що треба. Спочатку я ловила на якийсь на жовто-гарячий з зеленим, ні. Потім був зелений з чорним, теж ні. А оце золотавий поставила і зразу. Це такий, це, до речі, перший вестіновський Motor Oil Gold. Є Motor Oil темний такий, а це Вестіна, такий типу Motor Oil. Ну клас, вітаю. Гарна, гарна рибка, клас. Бачите, бачите? Поймала. Поймала. Спасибі. Все, спасибо тобі велике, що ти клюнув. Приходь ще. О, дивіться, у Танюши ще покльовка. Щось розійшлася, блін. Тебе мікрофона нема, то можеш там говорити, що хочеш. Я зараз вимотаю. Підсак. Зараз я виматуюсь. Іди туди лівіше, щоб в кущі не зайшло. Тетянка. Давай, давай. Старайся. Я не бачу, де вона. О, тепер бачу. Да що ж ти, блін? Опа! Ой! Захтав дурного молитва. О-о-о! Той голову розіб'я, ну? Це, я ж просто, в мене опита небагато по цакам роботи. Це ж ти в нас по підсаку. О! Оце гарний, це гарний. Єлі дотягла, він ще почав в кущі везти. Такі важкі, вони такі сильні, такі важкі. Ну це вже це такий під два, реально. Підвушечка, да, такий. Такий, ну, прям серйозний тип. Все в рота.
Знову на цей мотор ойл, так? Да? Щось на вечір він. А мені, я, до речі, в цей колір, як ти кажеш, не вірила. Ага. Я його через те ніколи не ставила. Ну, то валявся в коробці. Ну, думала, ладно, візьму, попробую. І бачиш, вистріл. Дуже гарно. Судочило, такий хвіст у нього. Та так Танюшка тягла, я думав, він зараз її. Та він, блін, реально, його вже навіть тримає, в мене вже рука болить. Думав, і в воду затягне. Чу-чу. Ну, класно. Недалеко, так. Да. Є, друзі, у мене покльовочка. Так. Підібрав десь з ближньої бровки. Ну таке щось важкеньке. Ага, ага. В кущі не зайшов. Він іде в кущі. Ні, не йди. Блін. Ага, ага. Хтось там такий. Ага, хтось гарний. Блін, гарний сюди, капець. Ух ти. Підсам, блін. Дивіться, який взагалі красавчик. Ой. Тетянка відійшла якраз з підсаком. Якраз. Да, це класний. Дивіться, друзі, розв'язався повідець. Якраз у березі вже, ну, важкий судак. Це, я думаю, такий десь трошечка стабільно. Фух. Ну, я такого ще в Каневі такого ще не ловив. От, і що? І ось засікся він за самий краєчок. Ну, це дві нички тоненькі, воно сиділо гарно, але... Ох, такого з берега взяти, це було круто. Фух, красень, пощастило, блін, розв'язався вже під самими ногами. Коротше, народ, мамочка заважила на 3200, пузата така, подарувала багато емоцій, хай росте, розмножається, не роститься, щоб було багато судака, якого можна потім ловити. Ось дивіться, друзі, мій розв'язаний флюр. Приманочка, двійничок. Кіншин, перший номер. Не підвів. Фух, ну це було круто. Тільки змінив приманку, народ. О, щось там є. І здається, врота. І здається, щось гарне. Сюди пішов. А щось там сидить. І так, далеченько на вибросі. Подобається мені X-Game на судака. О, так, бровка, мабуть. О. Зараз ще один новий колір розловив. Так, хоч і в кущі. Що вони, блін, всі в кущі ідуть. Блін. Ух ти. Десь в кущах. Блін. Гарна риба, блін. Угу. Вже і шнур, блін, салатовий. Ну він вон перед кущами стоїть. Давай.
вийшов судак. Такий, друзі, гарний судачок. Він просто трохи наліг на приманочку. До речі, а ось і новий колір. Бачите, натуралка із таким помаранчевим пузиком. От. А судак класний такий. Полторашечка. Танюш. Треба вже їхати, бо я кажу, вже так втомилася стояти, тут така покльовка, кажу, ні, останемося. Ну, останемося, так останемося. Ладно, я вимотаю швиденько свою приманку. А воно він, ну, хорошенький. Давай, Павлю. О, клас. Це ж опять моторойл цей, да? Подивися мене з рукою. Що з нею? Куряча лавка. Вона, блін, не розгинається, труситься. О, класний судачок. Зараз Танюшка дістане, друзі, вам покаже. Зараз покаже Танюшка судачка. Покаже майстер-клас. Мені так подобається, що ми як прийшли, дядьки то думають, та, типа, баба щось прийшла, так, чисто. Просто. Просто як для украшення, короче, бігає, воно такий в плямках такий. Дуже гарний. Дивіться, який смугастий. Клас. Фу, добре, що ми там не стоїмо. Там так смердить, оце якось машини йти. О, риба. Ще покльовка у Танюшки. Да? Тетянка. Да, да. Дивися, воно вже я дотягую. Ти ще стоїш, витрішками торгуєш. Ах. Давай, хто у мене тут на пацаки подрабативає сьогодні? Де там ти сюди? Ну, ну. Тетяна щось розійшлась на вечір. Павло, не говори мені під руку. Опа. Все, дивіться. А що, тільки тобі ловить, думаєш? Не тут то шо? Було. О. Десь унесло течії мою приманку. Буду виматувати. Оп, диви, як легко вийшло. Що ти там зловила? Ну показуй. Та таку. Такий до гарненький. Спасибо тобі. Відпускай. Приходи ще. Оп. Туда-туда. О, пішов. Ой. Ну все, любі друзі, нарибалились ми сьогодні, обкатав я X-Game 99-й, трьохметровий. Ну, в принципі, трішечки своїх вражень я вам описав, розповів. У кого будуть які питання, то пишіть обов'язково в коментарі. А я помахала своєю савадою. І як, успішно? До 36 гром. І як, успішно? Ну, вполне. Я думаю, що 5 рибин. Звісно, мені сьогодні, я сьогодні по порівнянні з тобою пасу задніх, але 5 рибин я теж своїх зловила. Нічого, Танюшка у нас сьогодні молодець. В принципі, бачили, зранку було сонце, дуже класна погода для риболова, але судак, але судак вирішив, що судак для нього ні. Чомусь брати не хотів. Ми вдень покатались, там не було що знімати, і після обіду захмарилось. Зараз і дощ вже накрапає. Да, зараз он дощ вже йде, тому ми будемо збиратись. Зараз на вечір багато людей наїхало з ночівлею на берег. Тут вже хтось там 100 грам наливає, хтось вже п'є, хтось вже купається. Коротше, ну такий хаос. Ми такого не любимо, але в день народу було небагато і половили ми дуже круто. Ще ми сьогодні, коли в день прогулювалися по берегу в пошуках риби, побачили дуже багато наших підписників, і вони всі нам так зраділи. І я щоразу, чесно, дуже дивуюся, приємно, скільки людей нас дивиться, скільки людей до нас так гарно ставляться, скільком нашим підписникам подобаються наші відео. Спасибі вам велике, що ви з нами. Ви надаєте нам наснагу знімати, їздити, кудись хрін зна куди їздити, рано вставати. Все це робиться для вас. Спасибі вам велике за вашу віддачу, за ваші постійні лайки, коментарі, за ваші привіти нам на березі, за ваші розпитування. Ну, ну все. За все. Спасибі вам. Все. Пишіть нам. Пока-пока. Так що всім підписникам привіт і всім бувайте. До зустрічі на воді. Пока-пока.